Чергова атака на наше місто вчора ввечері. Декілька очагів возгорання, ракети знов падають і руйнують наші будинки. В Шевченківському районі чергове влучання ракети. Дякую Богу, що ніхто не загинув. Зараз ми зробили всі обстеження. Обстеження будинку. Він новопобудований, люди ще не встигли переїхати, і тому ніхто не загинув. 4 людини госпіталізовано. Хотів би нагадати, що за цей час, за час війни в місті Києві загинуло понад 100 людей, 435 людей були госпіталізовані, травми мають. 4 дитини загинуло за цей час. Скільки це може продовжуватися, знає тільки одна людина, вона сидить в Кремлі, та людина, яка почала цю війну. Але наше завдання – зробити все для того, щоб припинити ці обстріли. І що також символічно в цей момент, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй знаходиться в місті Києві. Це йому привіт, так званий привіт. Середній палець пан Путін показав в цей момент, обстрілюючи наші будинки, руйнуючи. Мета Путіна не будинки, мета його життя людей. Але ми вистоїмо. І все пройде, все буде добре. Слава Україні!